Окрушений Ірини Вільде. Страх. Ти сказав мені, коли настане весна, візьму тебе на руки і скажу щось, чого я досі ні одній жінці не говорив. І я повірила, що у твоїм любовнім словничку можуть бути ще слова, що ти їх досі жодній жінці не говорив. Ти маєш 30 літ, профіль як з каменя видовбаний, і кілька слів, що ти їх ще жодній жінці не говорив. Тому я від котрогось грудня думаю про весну. Тільки з чого пізнаю я її тут, у місті? Може, на селі вже десь ластівки гнізда в'ють, і діти на насипах босі бігають? Тут же єдиний вісник весни – перші весняні жіночі капелюшки за вітриною. Скажи, це має статися тоді, коли за вітриною буде багато весняних жіночих капелюшків? І на тротуарах так сухо, як весною в селі на насипах буває. Від цього дзвінкіше відбивають кроки вулиці. Увечері навмисно не заслоняю вікон. Лежу в ліжку та вслухаюся у дзенькіт кроків на тротуарі. Думаю, твої кроки пізнала б навіть, коли б ти сотнею війська марширував. Та я чую різні кроки за вікном на вулиці. Стомлені й легкі, недбалі й запобігливі, довгі й кокетливо дрібні. Але твоїх кроків не чую. Я дуже добре знаю, що де б ти не був, дорога від тебе до мене буде все та сама, що від мене до тебе. І я давно відшукала б тебе, якби не страх, що з ним приходить на світ жіноче серце. Я боюся, що можу одного дня зустріти тебе на тротуарі такому сухому й теплому, як призьба весною проти сонця на селі, у товаристві жінки, що буде як сама весна, у новому весняному капелюшку. Цього я боюся. Ти маєш 30 літ, профіль як з каменя видовбаний, і тому я боюся твоєї незнайомої, тієї майбутньої, тієї неминучої. Хто і яка вона буде, що задля неї забудеш ти мене? Розумна, гарна, молода, серцем чи без серця? І чим уб'єш в її серці заздрість за наші дні? Скажеш їй, що ти ніколи-ніколи не торкнув устами моїх уст? Запевне, що ти ще нікого так не кохав, як її? Чи, може, обіцяєш, як прийде весна, взяти її на руки, сказати щось, чого ти ні одній жінці не говорив?